З важким осколковим пораненням у голову до Дніпра із передової привезли 43-річного військового Романа. Поранення чоловік отримав у промзоні Авдіївки. Евакуювали бійця вертольотом до лікарні імені Мечникова увечері 21 серпня. Операція тривала всю ніч, її закінчили близько 5 ранку. Найбільший осколок розміром у 1,5 сантиметра. Міновзривне тяжелейше ранення, коли десятки осколків розбили його тіло, повністю роздробили шлем защитний і кілька осколків попали в голову. Маленький, к сожалению, один остався в височной долі. Ми його достати не змогли, тому що він лежав на сосуді. Якщо б ми його потягнули, могла б стати катастрофа, яка прервала життя нашого молодого бойця.